Не забувати про військовополонених закликало у неділю понад сотня людей, які влаштували акцію у центрі Одеси. Йдеться про захисників Маріуполя та інших захисників, які потрапили у російський полон. Подробиці дивіться у сюжеті. Близько сотні людей вчергове зібралися на Дерибасівській на підтримку військовополонених азовців. Серед присутніх – Людмила Метлицька. Її 22-річний син Олександр більше 2 років перебуває у російському полоні. Про те, що їх виводили в полон, він мені повідомив, що перебуваючи на Азовсталі, сказав, що будуть виходити в полон. Також він мені телефонував в червні місяці, 3 червня 2022 року, коли повідомив, що він перебуває на гучному зв'язку, тобто йому дали можливість зателефонувати і сказати, що він у полоні. Серпня місяця 2022 року у мене жодних відомостей про нього, я не знаю, не де він перебуває, не в якому стані, чи живий він наразі, бо вже дуже багато приходить тіл з полону, закотованих. Я дуже хочу дочекатися свого сина живим. Маленькому Богданові 1 рік і 8 місяців. Хлопчик жодного разу не бачив свого батька. Його ж мати Катерина з чоловіком спілкувалася, коли той виходив у полон. Їхній син народився уже після цього. Говорять, що можна, можливо, писати письма, листи, але ж листи до них не доходять. Тобто Червоний Хрест передає, а далі вони не доходять. Акцію на підтримку військовополонених азовців в Одесі збирають майже щотижня, починаючи з осені, розказує Анна Пажера, яка чекає з російського полону друга. Він якраз мав святкувати своє 30-річчя. Ми зробили такий невеличкий перформанс там з тортом, як він мав би зустріти свій день народження і, на жаль, як він його зустрічає. Останній зв'язок був ще 1,5 роки назад, там це дуже був короткий дзвінок, сказав, що він живий і все. Батько Наталії Майструк зник безвісти під Бахмутом. Дівчина говорить, намагається відвідувати кожну подібну акцію підтримки військовополонених. Хочу для того, щоб люди не забували, щоб знали, що є така проблема, щоб наша влада знала, що є така проблема, що потрібно шукати безвісти зниклих, що потрібно повертати хлопців з полону і дівчат також. Хлопці, які повертаються з полону, вони ж бачать, що ми виходимо на акції, щоб вони розуміли, що вони не самі, за них тут борються. Це дуже важливо.